13 автомобілів та один великогабаритний автобус щодня виходять на маршрут номер 30. Він сполучає два віддалених мікрорайони Хмельницького – Дубове та Озерну. Круг – 30 кілометрів. Тривалість рейсу одного з одної сторони в іншу – 58 хвилин. Кількість зупинок – 30. Хмельничанка Надія 30-кою користується щодня. Жінка запевняє, зранку та ввечері транспорт ходить рідко. До того ж, маршрутівка завжди заповнена. А іншого сполучення Дубівського дачного масиву з центром міста, окрім 30-ки, немає. Останнім часом вони дуже погано стали їздити. Практично зранку неможливо добратися. Оце субота, неділя, першого не було. Покращувати комфорт перевезення пасажирів у міській раді взялися шляхом збільшення кількості великогабаритного транспорту. Підприємство «Хмельницьке таксі», яке обслуговує цей маршрут, додало 6 великих тридцяток. Це була одна із умов конкурсу для перевізників. Але великогабаритний транспорт на 30-му маршруті не окупився. Не могли заправитись, не заробляли на заправку, ми із коштів підприємства заправляли автомобілі. Факт збитковості великогабаритної тридцятки підтвердив і заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. На жаль, ті автобуси, які ходили, які їздили, вони не набирали навіть половини від тої необхідної кількості пасажирів, щоб маршрут вийшов хоча б в нуль. Звичайно, що ми будемо далі вимагати від перевізника, щоб вони збільшили кількість транспортних засобів. На сьогоднішній день питання по 30-му маршруту, ми вважаємо, що воно закрите. Перед формуванням транспортної мережі антимонопольники рекомендували міській раді дослідити пасажиропотік на маршрутах і вже після цього визначити кількість транспорту, який має курсувати. Одне з найважливіших питань, яке ми ставили ще 3 роки тому, було якраз питання обстеження пасажиропотоку, в чому зараз виникла проблема. Тому що без обстеження реального пасажиропотоку дуже складно зрозуміти, яка маршрутна мережа все ж таки повинна бути. За словами виконуючого обов'язки начальника міського управління транспорту Сергія Шепурева, забравши великогабаритні автобуси, перевізник умов конкурсу не порушив, бо повністю забезпечив потребу в транспорті на 30-му маршруті. Це тимчасове перезупинення роботи великогабаритних автобусів саме на цей період. І прийнято рішення залишити один. По суті, сам перевізник, він виконує умови договору за рахунок того фактора, що він повністю закриває автобусний маршрут, кількістю транспортних засобів, які прописані умовами договору, єдине, що середньогабаритними автобусами. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Юрій Чорний, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.